Крипта то скам. Це те, що я чую від 80% людей останнім часом. Так, в цій сфері дійсно розвелося мільйони шахраїв і дуже багато методів, як вас можна намахати. Я варуся в цій сфері вже доволі багато років, і зараз вам розкажу, як не стати жертвою криптошахрайства. Отже, як уникнути шахрайства крипті, топ-5 порад від мене. Перше, пам'ятайте один важливий момент, що ніхто не прокидається на цьому світі з однією думкою, як заробити для вас грошей. Об'єктивно, тільки ваші близькі думають, як допомогти вам по життю. Більшість людей думає тільки про себе, і це є реальність. Я думаю більше про себе, про свою сім'ю. Я не думаю про якихось людей, які зараз по вулиці гуляють. Часто бувають такі моменти, що на крипті хтось вам пише і пропонує супер якусь пропозицію. І стоїть питання, чого ти сам нею не скористуєшся. Тобто, якщо вам пропонують щось дуже таке, де ви там заробите 100% без взагалі ризику, нуль ризику, зазвичай ви перепровіряєте декілька разів, бо халяви не буває. Якщо вам прозвонюють якісь менеджери з якихось компаній, пропонують дуже багато, що ви от просто інвестуєте гроші, а ми нічого з цього не маємо. 1% комісії. Тобто ви, коли це все порахуєте, ви зрозумієте, що цифри не сходяться. Перепровірте декілька разів. Наступний варіант шахрайства – це коли вам пише ваша якась знайома людина, що їй терміново потрібні гроші і хоче, щоб ви її надіслали, чи криптою, чи в гривнях. Часто бувають такі моменти, коли хакери, зловмисники зламують телеграм-сторінки, інстаграм-сторінки, чи в Фейсбуці, чи будь-які інші соцмережі, чи у Вайбері. Вони отримують доступ до цієї соцмережі і далі прописують всім контактам, з якими ви спілкувалися. І кажуть, щоб ви надіслали гроші. Ви так дивитеся, там ваш друг написав, скинь мені там терміново пару тисяч, бо от дуже треба, от вже треба. То ви такі, та окей, там Ярик сказав, все, на. А ви потім пишете Ярику, що ти там, ти отримав гроші, а Ярик такий, в смислі, які гроші? Я, наприклад, коли комусь надсилаю крипту, я завжди прошу, щоб мені люди записали кружочок. Чому це важливо? Один мій знайомий трейдер з Києва зламали його особисту телеграм-сторінку. І прописували людям, що він бере гроші в управління і можуть скидувати на його гаманець, і він буде управляти. Ви повинні розуміти, що найбільший скам в той момент був 10 тисяч баксів. Тобто людина скинула десятку. І ситуація дуже неприємна, бо людина лоханулася, і він ті гроші не брав. Тому, якщо вам хтось хоче, просить скинути гроші, завжди перепровіряйте, чи та людина. Перезвоніть, попросіть записати кружочок, ще щось. Друзі, ми для вас підготували спеціальний PDF-мануал, де показуємо наші підходи в трейдингу, коли ми купуємо, коли ми продаємо, щоб ми постійно могли заробляти, чи ринок росте, чи ринок падає. Ви, коли починаєте свій шлях, от в трейдингу, в крипті, дуже багато часу піде на створення якоїсь системи. Ми це вже зробили за вас. Ви можете взяти наш досвід, використати і отримувати класні результати. Тут ви навіть побачите результати наших студентів, членів нашого клубу, і для вас це безкоштовно. В описі під відео залиште форму, і ми надішлемо вам безкоштовно цю PDF-книгу. Наступне, на що варто звернути увагу, щоб не було скаму, це коли ви тримаєте гроші на біржі. Перше, обов'язково ставимо а іноді навіть трьохфакторну верифікацію. Що саме? Це є Google-аутентифікатор, підтвердження по емейлу, підтвердження по смс. Якщо у вас серйозні гроші, то в ідеалі, щоб ви взяли і купили собі окремий телефон і на ньому тримали Google-аутентифікатор, до якого тільки ви будете мати доступ. Чому так? Тому що зазвичай на цьому телефоні він підключений до одного і того самого імейлу, до того самого аккаунту. Якщо хтось зламає телефон, то він може отримати доступ до всього. Коли є окремий телефон, ще й про який ніхто не знає, то хакерам хіба вони фізично його отримають. Але якщо там стоїть навіть пароль на вхід, то навіть якщо вони його отримають, толку з того. Це обов'язково. Прямо зараз перейдіть на свою біржу, подивіться, чи у вас налаштовані всі правила безпеки. Також ви можете додати на біржах гаманці, на які можна відправляти кошти. Ви можете поставити так, що тільки туди гроші можете відправити, а будь-які інші гаманці тільки, якщо їх додати. Зазвичай на біржі така є штука, що коли хтось додає новий гаманець, на який відправляти кошти, біржа впродовж 24 годин не дозволяє на нього відправляти кошти. І вам прийде імейл, або іноді смс-ка, що от гаманець добавлений, перевірте, чи це ви. І ви собі дивитеся, якщо це не ви, то ви можете заблокувати, там перевести кошти і тому подібне. Наступний варіант – це коли ви надсилаєте кошти комусь, завжди перевіряйте гаманець, на який ви надсилаєте. Раніше була така штучка, ставилися такі віруси на комп'ютер,
Коли ви, наприклад, копіювали адресу гаманця і вставляли в місце, куди ви відправляєте кошти, перед тим, як надіслати, вірус автоматично міняв адресу на ту адресу, яку потрібно було шахраям. Ви думаєте, що ви правильно все робите, що ніхто, окрім вас, не має доступу до комп'ютеру, а в кінцевому результаті ви відправляєте гроші комусь іншому. Тому от це для вас безкоштовно. Відправляєте кошти, візьміть, перевірте. Перевірте на початку цифри, там перших 4, все гуд. Далі обов'язково перевіряйте всередині частинки, чи все співпадає. Подивилися? Все співпадає. Кінець гаманця, кінець рахунку, все співпадає, все. Тоді тільки відправляєте. Зараз є навіть спеціальні роботи, які створюють гаманці дуже швидко, і вони можуть іноді навіть перші і останні цифри обманювати. Тому обов'язково ще всередині дивіться. В ідеалі взагалі весь номер гаманця перечитайте, якщо співпадає. Не лінуйтеся, це ваші гроші. Віддалений доступ. Є такі спеціальні програмки, через які можна управляти вашим комп'ютером. Ніколи не давайте доступ, якщо ви не знаєте, з ким ви працюєте. Якщо ви даєте доступ, тоді в такому випадку обов'язково блокуйте, виходьте з рахунків на біржі. Саме гірше, що ви можете зробити, що ви залогінені в ваш рахунок на біржі, і ви даєте доступ віддалений комусь до вашого комп'ютера. В той момент вони можуть зайти і почати щось там робити, і надсилати кошти, чи ще щось робити. Вам це не потрібно. Тому що ви робите? Перше, якщо ви не знаєте, з ким працюєте, не давайте віддалений доступ. Друге, якщо ви даєте доступ, і це вам реально важливо, дуже потрібно, тому обов'язково перевірте, чи у вас є двофакторна аутентифікація. Тому що, наприклад, навіть я, якщо дам доступ до комп'ютера, все рівно без імейл-підтвердження, без смс-підтвердження і без Google-аутентифікатора ніхто гроші з мого рахунку не зможе надіслати. І те, що вони зроблять, вони нічого не зроблять. А якщо у вас, не дай Боже, нема двохфакторки, нема смс-ки, нема імейла, що можна так просто надіслати, то ви просто комусь гроші віддасте. Друзі, зробивши оце, що я тільки що сказав, ви убезпечите себе від 90% загроз. Шахраї не стоять на місці, вони постійно щось придумують, тому завжди старайтеся бути на стрьомі. І пам'ятайте, що коли ви зробили безпеку, далі треба думати, як заробляти. І я для вас підготував круте відео по тому, де краще заробляти на біткоїну чи альткоїнах, в чому різниця, в чому перевага, в чому мінус. Тому прямо зараз обов'язково дивіться це відео. До зустрічі.